скажімо, зрозуміло, коли я там познайомився з тими номінантами на висунення премії на кращий спортсмен року, герой спортивного року. Зрозуміло, що деякого спортсменів я краще знаю, деякого в мене є особиста симпатія, ну, особливо, напевно, до жінок. Але я не вправі ці симпатії озвучувати. Академіки саме приймають рішення. Я думаю, як і Сергій Назарович, до останнього моменту не буду знати, хто переміг у цій номінації, тому що спорт повинен бути чесним. І відбір таких кандидатур повинен бути чесним.